Найновіше обладнання, якісні матеріали та увага персоналу. Це благодійна дофронтова стоматологія. Пробуйте, чи пломба вам не заважає. Гладеньке, не ріже ніколи. Не заважає. Все добре? Добре. Харків'янина Юрія мобілізували 2 місяці тому. Під час навчань на Львівщині у чоловіка раптово почали боліти зуби. Про безкоштовну стоматологію для бійців дізнався від побратимів. Зуби турбували. Корні треба було вирвати, запломбірувати. Острі болі були. Юрій уже вчетверте на прийомі. Привітні лікарі, дуже гарно лікують, все гаразд. У сусідньому кріслі мобілізований із Полтави Дмитро. Їду на розподіл, на які бригади треба, взводних офіцерів, на ті і поїду. Дмитро в минулому був контрактником, 3 роки воював в АТО. Згодом звільнився і поїхав працювати за кордон, але нещодавно повернувся, щоб знову боронити країну. Село, що тут добре роблять, можна їздити, робити, безкоштовно все, якісно, безболісно, головне. Ну, тому що як ти там знаходишся, то ти не можеш поїхати кудись і щось зробити. Бо я там вже був 3 роки, то я це на собі зрозумів. За 2 візити у клініку Дмитро позбувся усіх своїх стоматологічних проблем. Тут один наростили і видали в мене коронку, розпалась, і видали корні. Благодійна дофронтова стоматологія створена Асоціацією імплантологів України та клініками, адже кожен третій воїн має ті чи інші проблеми із зубами. Для того, щоб військовослужбовці могли виконувати своє завдання спокійно, без болю на передовій. Тому що дуже часто не мають можливості полікувати або видалити зуб на місці. Потрібно їхати навіть 100 кілометрів до стоматолога з передової. Всі послуги, які тут надаються, вони є безкоштовні. Ми сануємо військовослужбовців. В цю санацію входять хірургічні послуги, лікування каналів, ендодонція, стану пломби. Дофронтова стоматологія приймає пацієнтів щодня з 9 до 18 під кабінетом черги із військовослужбовців. Усі лікарі тут працюють на волонтерських засадах. Для нас навіть честь зробити такі речі, тому що ми свою частку повинні внести в нашу перемогу. Дофронтова стоматологія діє лише на Львівщині. У планах відкрити такі ж у Києві та Дніпрі. А поки що лікарі-волонтери просять колег долучатися до проекту, адже дуже бракує рук. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».